Рано чи пізно перед кожним із нас постає питання вибору майбутнього закладу та своєї професії в житті. Привіт! Я студентка 21-ї групи відокремленого структурного підрозділу Заліщицький фаховий коледж імені Євгена Храпливого НУБІП України. Я, як і мої одногрупники, а тепер ще й чудові друзі, вибрали в цьому навчальному закладі спеціальність 123 комп'ютерна інженерія. Саме в цій сфері ми покажемо себе як кваліфіковані фахівці, а зараз опанувати улюблену професію нам допомагають чудові викладачі коледжу, справжні знавці своєї справи. Також поряд із навчанням удосконалюємо наші спортивні якості. Не забуваємо про здорове харчування та тримаємо лінію оборони на своєму фронті. Запрошуємо в нашу студентську, дружню родину. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!